Судовий позов до Зеленського громадянка України Наталія Новак просить Верховний суд визнати протиправними дії президента України, який, на її думку, займається передвиборчою агітацією, оприлюднюючи відеозвернення до українців, у яких оголошує про проведення незрозумілого опитування у день місцевих виборів. Такий допис користувачка із прізвищем Новак прилюднила на власній сторінці у соцмережі. Позивачка просить через суд зобов'язати Зеленського утриматись від такої передвиборчої агітації. Українка Конана, що Зеленський скориставшись посадою, перевищив свої повноваження і втрутився у виборчий процес, чим, на її думку, порушив її особисті права.